Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі огляд на бренд Kaleidos. Це китайський бренд декоративної косметики. Я думаю, ви всі його бачили, бо ви 100% впізнаєте ось ці хайлайтери, які я вам покажу. Я сама декілька разів вже показувала цей бренд себе в тіктоці, навіть в інстаграмі. До речі, принагідно нагадую вам підписатися на мій тікток і інстаграм, бо там я викладаю різний контент і трохи відмінний від того, що я викладаю тут на ютубі. Так от, я нарешті, от просто нарешті готова дати свій фідбек щодо цього бренду і саме конкретно що до продукції цього бренду. Так, перше, мабуть, про що ми з вами поговоримо, це те, що я не агітую вас купувати цей бренд, адже вони не вийшли з рефії. Так, на жаль, на просто неймовірно превеликий жаль, вони все ще там представлені, вони все ще продаються і доставляють туди свою продукцію. Я відлучилась на пару хвилин. По-перше, я перевірила, чи сказала вам правду, просто Юля детектив. І да, я сказала абсолютно правду, Kaleidos не вийшли з ринку Росії. Ось скріншот, який в Україну вони не доставляють, бо до нас не літають літаки, бо єбана, блядь, русня. Яка закидує нас ракетами і всім, чим можна. Просто тому, що вони, блядь, русня. От просто тому. І логічно, що літаки до нас не літають. Ну, а китайці чомусь не хочуть. Конкретно ці китайці, які працюють в цьому бренді, не хочуть до нас робити доставочку, хоча, наприклад, AliExpress вже дуже класно все доставляє. Але окей, при цьому вони просто пишуть повідомлення, що вибачте, and stay safe. Але в Росію можна замовити супер просто, супер легко, супер просто. Ну, отак от. Така от історія про цей бренд. Я просто хочу вас попередити. І хочу одразу сказати, що я в курсі цієї ситуації. Всі свої продукти я придбала супер давно. От прям в січні місяці, мені здається. Десь я їх купила, навіть не в січні, а в грудні я купила, і в січні вони до мене приїхали. Я тільки змогла їх протестувати, бо насправді через те, що почалася повномасштабна війна, я не встигла нормально адекватно протестувати хайлайтери і не встигла протестувати адекватно тіні, тому я от записую це відео тільки зараз. Я вирішила, що все-таки треба вам розказати. Скажу одразу, що чудово розумію людей, які будуть бойкотувати цей бренд і не будуть нічого не купляти. І я ні в якому випадку не закликаю вас щось купляти у цього бренду зараз. Але у нас є магазини, які купили продукцію цього бренду до початку повномасштабного вторгнення. І є багато людей, хто перепродає якісь беушні штучки. Тобто я більш ніж певна, що от зараз все одно бренди, які ми домовились бойкотувати, косметика, яка вже є на українському ринку, тобто на яку привезли от після лютого, а яка була на українському ринку, бо люди могли змовити заздалегідь, і це дуже логічно. Вони також будуть її продавати, і не соромтесь, ви можете запитати, коли була придбана ця чи інша продукція. І просто, аби ви були в курсі, чи варто щось купляти, чи ні. І якщо ви шукали якийсь прикол з тих, які я вам покажу, ви можете пошукати десь у нас в інстаграм-магазинах. Я більш ніж певна, що є продукція Kaleidos. Ну, або ж, як я казала, купити щось бушне, якщо ви тут знайдете щось для себе цікаве. Але наголошую, в сотий раз, я не закликаю купувати цей бренд. І давайте так, це на розсуд кожної людини. Ну, тобто, я скажу, як я вважаю, який-небудь бренд по типу Vivienne Sabo я закликаю бойкотувати. Бренди Люкс Візаж, які білоруські. І купа брендів, які от прям напряму спонсорують своїми грошиками ракети, які прилітають в наші міста і вбивають наших українських людей. Не треба купувати їх косметику.
не, ну просто відмовтесь, бо є купа крутих аналогів. От берете, відмовляєтесь, і все класно. Так само від музики, ютуберів, серіалів і всього іншого. Повірте, аналоги, як то кажуть, аналогів нет. Так от, аналогів купа. Просто неймовірна купа. І коли ви витратите трошки часу для того, щоб знайти ці аналоги, повірте, воно матиме просто мізерну ціну в порівнянні з тим, як ваші навіть копійки підуть на купівлю ракет. Просто майте це на увазі, і от до цього я закликаю. Чи закликаю я бойкотувати польські бренди? Привіт, Емілін. Американські бренди? Привіт, Наташа, Хінда, Ши, всі-всі-всі. Які, до речі, дуже люблять постити до себе в сторіс русню і запрошувати її зніматися у себе в рекламі. Логічно, що скоріш все за гроші. Ну окей. І чи закликає бойкотувати Калейдос, які працюють в Китаї, скоріш за все, оформлені в Китаї. І оці всі історії? Ні. Це на розсуд кожного з нас. На даний момент я не хочу купувати Калейдос, тобто я могла б їх там з доставкою в Америку і далі в Україну. Я поки що не хочу. Можливо, в них вийде щось таке і якось зміниться ситуація. Моя думка зміниться. На даний момент я не хочу їх купувати. На цьому, в принципі, я свою позицію висловила. Я скажу чесно, що я не бачу сенсу бігати за кожним брендом, прямо, знаєте, супердотошно, таким як, наприклад, Evelyn, і змушувати їх виходити, але з іншої сторони, я так кажу, бо я не маю часу на це. Я не завжди маю час для того, щоб розколупувати і розслідувати кожен бренд. І давайте чесно, паски затягуються. І, скоріш за все, рано чи пізно багато брендів вийде. Реально, візьмуть і вийдуть. Але потім, на жаль, вони повернуться. Скоріше за все, бо всі люблять грошики. На превеликий жаль, принципових людей і людей, які відстрілюють, що відбувається достатньо мало, особливо в сфері бізнесу, де є гроші. Тому ми всі маємо бути до цього готові. Я сподіваюся, що колись Калейдос все-таки відправить Росію в правильному напрямі, бо вони люблять ще й запостити у себе, от, наприклад, русню. Це просто треш. Я більш ніж певна, що люди не перевіряють інформацію, бо ти заходиш і русню в інстаграмі просто два кліка. Ти заходиш, відкриваєш, і в них там або в описі Москов, або в них там в закріплених сторіс так прогортуєш, і сука російською сука мовою написано. Піарочки. Ну, не хочете перевіряти? Окей, ми просто поставимо галочку, що ви любите постати до себе русню. Death to all of them. І якщо це для когось є приводом для бойкоту, я вас не засуджую, а дуже навіть поважаю. Бо в даний момент я не хочу купувати Калейдос, але я повторюсь, що все може змінитися. І я ще в, я не знаю, який раз це відео повторю, що я не закликаю їх бойкотувати бренди з інших країн, які все ще працюють на Росії, це ваш особистий вибір. Так, все, я наговорила купу всього. Якщо вам цікаво ще почути якісь мої думки з цього приводу, напишіть, будь ласка. Можливо, я б поділилася. Я не скажу, що я супер розумна і усвідомлена, бо завжди є куди прагнути. Тому не буду казати, що моя думка – це якась єдиновірна. Це лише моя думка. Все, я знову натренділа хвилин на 10 усілякої фігні. А тепер давайте нарешті пробувати ту косметику. Розпочинаємо, я думаю, з того, що мені сподобалось не дуже, заспойлірила, коротше. Це оця красотуля. Я знаю, що ви вмерли від краси цієї палітри. Я скажу вам чесно, я теж. Це щось просто таке неймовірне. І подивіться, яка гама. Подивіться, ну дуже вона гама. Ну вона супер гарна і гама в ній така. Якщо ви хочете сказати, що це щось неймовірне, я з вами погоджуюсь на всі мільярд відсотків. Подивіться, і ззаду вона така. І упаковка в неї була супер гарна. Отака в неї картонна упаковочка. Дивіться. Ой. Я знаю, що це дуже гарно. Я знаю, що ви теж всі зараз в слюнях. І, знаєте, я дуже хотіла би сказати, що я в захваті. Я так хотіла це сказати. Але я не можу це сказати, бо, на жаль, це не так. Почнемо з того, що сьогодні макіяж я виконала цією палітрою. От я дивлюсь, і знаєте, що мені подобається з цієї палітри? Ну, мені подобається сяючий зелений ось цей гарний, і трошки рожевий в мене в кутику. Я ось так нанесла. Ну так, це гарно.
Але це не те, що я очікувала. Знаєте, мабуть, найбільша проблема цієї палітри – це не те, що я очікувала. От в мене якось було зовсім інше уявлення про неї. Коротше, мені не дуже подобається якість тіней. Раз. Вони на мені трохи тьмяні. Два. Я не в захваті від сяючих відтінків. Три. Чотири. Гама ніби ок, але щось. Так от, з якістю у нас, особисто для мене, з сяючими відтінками, яких тут всього лише три. Слухайте, ну це як взагалі? Ок, три сяючих відтінка. В принципі, з якістю сяючих для мене все ок. Вони мене не вразили. Вони, ну, прикольні. Ось цей зелений, це щось по типу металіка, в нього така достатньо щільна формула, є колір. Оці два – це топери. Топери дуже красиві, такі сяючі, з дрібними блискавками всередині. Ну, дуже навіть непогані сяючі відтінки, але вони мене не вразили. Тобто, щоб я от лишила цю палітру лише заради них, бо в мене є аналоги, є аналоги по кольорах і є аналоги по формулах. І ті мені подобаються більше. Ну, тобто, наприклад, ось такий зелений, схожий. Зараз вам покажу. Взагалі, я вам потім покажу виновницю, чому оця Калейдос від мене поїде до когось іншого. Коротше, виновниця цьому всьому – це оця палітричка. Вам, мабуть, так і не, ну, і не сказати, да, що тут є якісь схожі відтінки. Але насправді тут з матових є, ну, майже, от зелена гама, вона тут майже вся, ну, тут не так багато відтінків, коротше, оці темні зелені, сяючі зелений, вони є в цій палітрі. Потім рожеві в мене є в худі. І, да, отакі бірюзові в мене такого самого нема. В мене є дуже схожий, ну так, відносно схожий, теж в худі пастель, а рожевий в мене в худі кварц. В худі розкла. І так, це не 100% аналоги, і я скажу чесно, що я не шукала якісь дюпи на ці відтінки у себе в колекції, бо я просто не бачу сенсу. Я зрозуміла, що нам з нею не по дорозі, я зробила нею один макіяж, мені не сподобалася якість матових, і я така, щось мені здається, що ми з тобою розстаємося. Потім я зробила ще один макіяж, і оце третій, і ні-ні-ні, ну це не моя історія, мені не подобаються матові. Вони для мене дуже сипучі, навіть не так, вони не сипучі, вони дуже сухі. Ну от не моя ця формула, коротше, я люблю такі прям суперпігментовані, щоб вони були прям як масло, знаєте, такі матові маслянисті, я такі люблю. Ці набагато сухіші і, коротше, ну вони мені не подобаються. Типу, я на неї дивлюсь, в неї дуже гарні кольори для мене, ніби, а ти починаєш наносити і такий, пильний рожевий мене не вразив. Ну, коротше, от в мене таке, знаєте, ну от вона мене не вразила. Ну от просто вона мене не вразила. Я не скажу, що вона гидотна, погана, неякісна. Можу розділити, можу зрозуміти захоплення нею. От реально можу. Але це не моя історія. От я дивлюсь на неї, і ніби вона так, ну блін, ну вона така хорошенька, така прям просто, хочеться її з'їсти. Але мені не смачно, якби це не звучало, ну блін. Це абсолютно нормально, коли мені щось не подобається, бо якщо вам щось не подобається, щоб ви не думали, що це якось дивно, бо я маю покупця на цю палітру. І я більш ніж впевнена, що ця дівчина буде в захваті від неї. Кажуть, що вона дуже схожа на палітру Мел. За кольорами я отут ставлю її. Щодо якості не знаю. Ну, типу, вона ніби в міру пігментована, але, ну, от мені не сподобалось. Якщо ви чекаєте, що це буде просто якась бомбічна пігментація, і ви з одного тику, там буде просто вау. Не зовсім. Пігментація буде, але почнете тушувати, і вона буде розлітатися. І не дуже мені подобається. Тобто, на мою думку, це така, знаєте, палітра для не дуже складних макіяжів. Щоб ви розуміли, я оце зелений нашаровувала 100 тисяч мільярдів разів, оцей бірюзовий. А отой яскраво-зелений, котрий в мене під шимером, я його теж нашаровувала 100 тисяч разів. І знаєте, що сталося? Ну, він почав тускніти прям от
От-от-от, буквально за 30 хвилин. І це ще обумовлено тим, що в мене жирні повіки, але я нанесла базу і, ну, мені це не сподобалось. От реально для мене це, знаєте, така формула, от є такі формули, тіні дуже сухі і вони летючі. І летючі не в тому це проявляєте, знаєте, що вони осипаються в тобі. Ці, до речі, не осипаються. Взагалі, от просто, я не носила жодного осипання, хіба що оці сяючі рожеві. Ну, вони трошки, звісно, тут мені опали, але топери вони часто так роблять, бо там дрібні блискітки всередині. Так от, є такі тіні, що ти їх наносиш, і вони через те, що дуже сухі, мені здається, що вони не настільки класно між собою, знаєте, скріплені в ці мікро-мікро-мікро частинки, що вони потихеньку як випарюються з тебе. От, реально, так і є. І, коротше, для мене ця палітра такої формули є. Вона непогана. Я б її, ви знаєте, поставила навіть, ну, якщо по 10-бальній шкалі, ну, мабуть, би 7 з 10. Ну, типу, вона непогана, в неї симпатична гама. Да, мені деякі відтінки не те, що не подобається. Тут дуже класно можна грати. Тобто, ти або береш отак от цими блоками, типу, такий колір, такий там і на рожевий є, і темний на рожевий є, і сяючий. І ж також ти можеш брати, ну, не тільки монохромні, робити тут якісь образи, а й суперконтрастні, бо бірюзовий класно виглядає з цим рожевим. Ну, тобто, вона прикольна, задумка класна. Упаковка неймовірна. Як сказала Настя, з якою ми, до речі, зараз знову відкрили збір на допомогу ЗСУ, щоб побачити цей збір, заходьте в мій інстаграм закріплених сторіс, все побачите. Запрошую вас донатити і нагадую, що маленьких донатів не буває. І так от Настя сказала, що вона б цю палітру купила суто заради упаковки, і я можу зрозуміти. Але давайте чесно, коли ти людина, у якої, ну, приблизно 10 тисяч мільярдів косметики, ну, я не знаю, скільки в мене палітр, типу штук 40, то ти, ну, явно вже можеш обирати. І я обираю її продати, бо, як я вже сказала, для мене це 7 з 10. Дуже навіть непогана історія, але мене не вразила, мені не подобається, не моя формула. Мало сяючих відтінків, хочеться так, щоб бабахнула. І топери мене не вразили, бо якби це було щось вау, я б, скоріш за все, її лишила заради тих трьох відтінків. Так, далі, що мені сподобалось, оскільки ми ж почали з того, що мені сподобалось найменше. Рухаємось далі, значить, тут в мене є 7 хайлайтерів. Чекайте, я сьому. Ой, дивіться. Усього. Так, давайте почнемо з тих хайлайтерів, які мені сподобались найменше. І з тих хайлайтерів, які теж покидають мій б'юті хаус, і йдуть якісь більш бажаючі ручки. Так, почнемо з першого. Цей хайлайтер називається Diamond Dash. Це хайлайтер, найперший мій хайлайтер від Kaleidos. Я його купила вже в Україні у якоїсь дівчинки. Вона скористалася типу два рази, сказала, що їй не сподобався, і я його купила вже беушний. Це ось такий от прикольний для мене нюдовий хайлайтер. По його складі є дрібні блисточки, але для мене це супер скучний колір. Дуже скучний. Ну, типу, це для мене такий нюд, що аж, ну, не цікавий нюд, коротше. Да, він класно себе веде при штучному світлі, гарно переливається і все прикольно, але для мене, я ж кажу, це дуже-дуже сумний нюд, тому я з ним розстаюся. Далі, всі інші хайлайтери, це ті, оці 6 штучок, це ті, які я замовила сетом. І найсумніший з тих, що я замовила, Star Surfer. Ай, що з ним не так? Ну, він, блін, сумний. Він прям такий, ну ні про що. В плані тому, що якщо ви любите яскравий хайлайтер і у вас він є, як у мене, наприклад, то мене це просто не вражає. Тобто в мене є інші хайлайтери, які мені подобаються більше, і для мене це просто дуже сумно, бо я такі хайлайтери майже не використовую. Типу в реальному житті в мене там улюбленці, які так сяють більш делікатно. А на відео я люблю, от, ну ви бачите, от таке я люблю на відео. От я люблю, щоб вам там око, наприклад, виколило, поки я тут сиділа. Ну люблю я таке, що сказати. А оці сумні відтінки, ну вони для мене не дуже. І ще один,
Це Ray Rider. Ну, теж дуже скучно. Ну, типу, це гарний відтінок, але для мене це дуже скучно. Оці три штучки – це супербазові хайлайтери. Що стосується взагалі всіх хайлайтерів, їх формули. Вони, по-перше, різні. Все залежить від того, який у них відтінок. Тобто, наприклад, оці три, вони всі мають відтінок хайлайтеру. І ще і блискітки якісь. До речі, Ray Rider не має. Ну, він має, але супер дрібні, а ті два мають більші блискітки в складі, що їх видно, а тут він такий, прям, знаєте, можна затерти в ноль, дуже гарно виглядає. Хайлайтери не дуже сухі, вони трошки більш такі, знаєте, так трошки кремові, вони дуже класно затираються, власне, в скулах, тобто так прям такий заполіровуючий ефект класно вийде, достатньо стійкі, не можу на них пожалітися зі своєю жирною шкірою. В принципі, формула оцих трьох хайлайтерів дуже навіть непогана. Єдине що, як і у всіх хайлайтерів з блискітками, а це стосується оцих двох малючків. Коли у вас є достатньо великі блискітки хайлайтера, тобто він так одноразово лягає, і ще є великі блискітки, вони будуть розлітатись по вашому обличчю. Особливо, якщо у вас жирна шкіра, як у мене, тобто все одно проступає себе, бо він потихеньку їх зсуває. В мене це постійно, в мене, наприклад, Fenty Beauty, яка просто за півдня звідси в мене отак от, поняється, в мене веснянки з блискіт. Але, ну, життя таке. Хочеш Фенті мазатися, люби веснянки з блискіту. Тому будьте трохи готові до того, що великі ці блискітки можуть десь полетіти трошки. Ну, отак от. Отак от. І переходимо до чотирьох хайлайтерів, які вже про щось тут і можна говорити. Але одразу скажу про формулу, що дивіться. Ну, ви знаєте, що я забула найголовніший хайлайтером показати. Боже, яка я дурочка. Зараз покажу. Логічно, що чим більше у вас таких великих блискіток, тим більша вірогідність, що правильно, що воно буде більше літати. А так і буде. Так от, оці чотири хайлайтери, що я вам зараз буду показувати, вони у нас на прозорій базі, але з достатньо великими блискітками. Я, знаєте, що зараз хочу показати? Ну, окей, тут є різниця між цими хайлайтерами. Я просто хочу вам показати трошки такий аналог, скажу, як є, одного з цих хайлайтерів. І так, починаємо перше. Skywalker. Skywalker – це у нас прозора база і блакитні блискітки. Блискітки не дуже великі, але виглядає дуже гарно, такий, знаєте, як розсип діамантів. Дуже класний, от саме такий блакитний відтінок. Далі, Мункрайзер. Це та сама історія, тільки трохи більші блискітки, зовсім трохи. І блакитно-фіолетовий перелив. Тобто, якщо Skywalker суто блакитний, то оцей хлопець ще й трохи дохром. Так, що хочу показати. Є в мене отакий малюк. Extreme Frost Gagmi. І знаєте, що сказати хочу вам? Ну, дивіться. Ага, ну трохи є. Оце Джефрі. Оце у нас... Так, о, оце у нас Джефрі. Ось це у нас блакитний Skywalker і Мункрайзер. Вони, особливо на камері, дуже схожі. В реальному житті Джефрі – це щось між цими двома відтінками, коротше. Тобто він не переходить в такий сильно фіолетовий, він трохи менш фіолетовий, бо цей Мункрайзер, він реально прям в фіолетові блискітки переходить з блакитних. І в нього більше блискітки. Але по суті вони дуже між собою схожі, я ж кажу, особливо якщо це на камері знімати, сильно різниці ви не побачите. Це просто, ну, щоб ви собі мали на увазі. А, ну і по логіці речей, оці два, вони дуже класні, але мені сподобались менше, ніж ті, які будуть наступні, бо в мене просто є вже Джефрі. Тобто я, ну,
дуже схожі. Далі штуки, яким нема аналогів в моїй колекції, що дуже класно. Перший Mars Melter. Він, до речі, на мені сьогодні. Я ненавиджу камеру за те, як вона не передає всю красу, але я спробувала вставити ті свочі, щоб показати. Це теж хайлайтер на прозорій базі. І він переливає з рожевих блискіток в помаранчі. Тут у нас достатньо дрібні блискітки, дуже гарно. Такі прям от хлопчик доохромить. Доохромить, повертаю обличчя, ти зараз дивлюся просто. Повертаю обличчя і в нас просто дискотека. Думаю, вам хоч трохи видно. Коротше, він топчик, дуже мені подобається. Далі, боже, я закохалась. Solar Sailor. Мамочки, який ти красивий. Це просто, це золотий хайлайтер, від якого просто пісяю. Ой, боже, аж солюні потихли. Так гарно, нема слів. Це золоті блиски. Такі от величенькі, гарні, просто в захваті. Оцей золотий хайлайтер дуже люблю, я від нього максимально в захваті. Але я забула сказати, що в мене є ось це. Це взагалі той хайлайтер, заради якого я купила весь сет, бо було набагато дешевше. Ну, типу, з розрахунком, що в мене буде ще плюс 6 хайлайтерів. Я подумала, що якщо мені всі інші не сподобаються, це буде не так сумно, бо в мене буде ось це. Коротше, це Triochrom Prophecy Space Age. Це дуже гарний хайлайтер, але зараз в них з'явився ще Gifted, і він теж такий просто. І я пропоную нам за мене соромитись, а трошки донанести мені отут на скулу цей хайлайтер, щоб ви там всі вмерли. Якщо ви вмерли, вибачте, так і планувала. Піпець. А я знаю, що все. Я знаю, що ви забули, як дихати. Я в курсі. Я теж. Неймовірно гарний. Він ще такий дає ніби ефект, знаєте, скляного. От реально ніби в тебе обличчя скляне. Бо я от зараз можу проводити, ну тобто, такий супер ефект глянцевої шкіри. І якщо буду проводити пензлем, то там відображається той пензлем. Боже, цей хайлайтер – це щось неймовірне. Якщо ви десь знайдете його, так, він дорожчий, ніж ті всі інші, але повірте, це таке, чого у вас от більш ніде не буде. Реально, це є дуже рідко, саме в формулі хайлайтера. Єдине, що не треба сильно переборщити, бо він може дати такий трошки тьмяний, бачите, може вам видно, коли повертаєш голову, трошки він... За рахунок того, що він до храму, виглядає, що ніби у вас там пляма. Але насправді ні, він на прозорій базі. Дуже гарно. І в нього ще така формула, що реально можна вполірувати в шкіру. Коротше, я в захваті від нього. Він щось неймовірне. Дуже, дуже раджу. Якщо ви десь знайдете, хто продає, бліть, ви не пошкодуєте абсолютно. От абсолютно не пошкодуєте. Просто повірте мені. Не можу передати, наскільки я в захваті. Поїхали далі. У мене ще є пензлик, якраз яким я тільки що все наносила. Тут он волосинка торчить, хотіла вирвати, але не пішло. Все, не по плану. Значить, це H2 для хайлайтеру. Пензель. Дуже прикольний. Ви знаєте, насправді він супер прикольний. І він мені сподобався. І я ще купила у них пензлі. Дуже класний. Трохи мені схожий на пензлик від Мітчелла. Да, у мене брудні пензлі, що ви мені зробите? Як бачите, цей більший і за формою вони схожі. А за ворсом він мені дуже схожий на пензель від Reality Knick. Це в мене Reality Knick 402, це дуже старий. Але оцей пензлик хороший, от єдине, що, як я кажу, трошки він лізе. Отут одна волосина вилізла, не можу її витрати. І ще одна, бачу, вилізла, і він трошки вже пушиться. Ну, це таке, це якби така штука, що я не очікувала, що, знаєш, це будуть ідеальні пензлі, тому я не дуже засмучена, пензлі хороші, я б ще собі купила, хайлайтер наносить дуже круто, ці хайлайтери наносить неймовірно, як для хайлайтерів цей пензель, і він був, ну, не супер-супер дорогий, коротше, класний, мені подобався. Тому пензель, якщо ви, ну, теж десь побачите, ну, дуже навіть непогана штучка. Далі, в нас помада. Перша упаковка. Ой,
Ну, звісно, упаковки в них то дуже щось хороше. Але є у нас проблема. Я купила помаду, щоб спробувати. От вона в мене на губах, відтінок О. Я в захваті від відтінка. Але є одне сіньке но. Це формула. Нема в них матової формули, в них є матове суфле. І вона не дуже стійка. Я просто зараз пробую, чи вона підсохла. Ну, знаєте, вона трохи підсохла, та вона вже не така, як би так сказати, не так сильно рухається по губах, як тільки коли я її нанесла. Але я не люблю таку формулу. Так, вона комфортна, так вона не сушить губи. Багато людей люблять таку формулу, щоб вона от не висушувала тобі губи в нуль. Я нормально ставлюсь до матових помад, тому якби це для мене не принципово. І я її купила, я її попробувала, відтінок гарний, упаковка гарна, формула непогана. Я ж кажу, проблема в тому, що помада не дуже стійка. Все інше, знає, добре, пахне, приємно носиться, якщо не рахувати того, що ти їж, п'єш, а просто знаходиш, носиться достатньо непогано. Інколи отут, бачите? Дуже неестетичний кадр, але як я. Отут от скатується, вона не стійка. Ну, це, блін, суфлє. Вони трошки зняла. І то, що всі кажуть, що там можна зняти верхній шар, і вона буде стійка, це неправда. Це не, не настільки стійка помада. Давайте так. В порівнянні з кремовою вона, звісно, стійка. Але якщо поп'ю каву, то в мене все буде в цій помаді, я буду в цій помаді, і помада буде не на мені. Знаєте, вона буде ось тут, але не на губах. На жаль, отак це відбувається. Ну, на жаль. Тому помада, якщо ви любите такі формули, може бути. А мені не дуже сподобалось все-то через формулу. Все інше з помадою чудово. І останній наш лот. Це їх новенькі рум'яна. Ото все, що показувала до цього, це я замовила сама на сайті, окрім хайлайтеру. А рум'яна я якраз купила у дівчинці на барахолці. Вона продавала їх абсолютно новенькими. Я вирішила їх придбати. Значить, це у нас ось такий відтінок. Насправді я придбала суто через відтінок, бо коли я їх купувала, я ще на той момент не привезла свої діори. От вже ці діори. І я дуже сумала по такому відтінку, а в мене їх більше ніде не було, то я вирішила, що Калейдос ще й за ті невеликі гроші, що вона продавала, можна взяти. Коротше, рум'яна супер круті. Вони от зараз на мені, їх майже не видно під хайлайтером, але ну то таке. Відтінок вогонь просто. Формула дуже класна, вони прям матові, вони прям супер матові, от максимально. Пігментація дуже крута. Ну вони супер класні, типу рум'яна от прям... Знаєте, на одну я поставила сходинку з цим хайлайтером. От реально, настільки мені сподобалось. От до рум'яни те, що нема претензій. Вони в собі вібрали всі ті класні штуки, які можна. Дуже круто тушуються, дуже легко. Супер тонким шаром наносяться, пігментовані. Матові, це якщо ви любите матові рум'яна, відтінок саме отой, який зараз ці шукають. Не знаю, чи один в один з Dior, їх порівняння шукають в мене в тіктоці, обов'язково зніму, але вони супер круті. І я реально дуже сильно в захваті, дуже сильно. Тому от рум'янчики, якщо ви теж десь там побачите, то можете звернути на них увагу. У них там було дуже багато класних кольорів. І я б собі ще купила, але поки що не буду. Бо поки що бренд для мене. І на цій веселій, розвеселій ноті, де я хвалю рожеві рум'яна, а я дуже люблю рожеві рум'яна. До речі, напишіть, чи треба вам зняти відео про мою колекцію рум'ян. От знаєте, от прямо окремо, бо я просто дивлюсь на ці всі рум'яни, уявляю, як я буду це сочити і плакати. Бо їх тут дуже багато. Можливо, вам цікаво, якщо багатьом людям буде цікаво, то я все-таки наважуся, витрачу купу часу на це все і зніму. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку на це відео, підписатись на мій канал, а також поставити собі дзвоник, щоб отримувати двічі на тиждень повідомлення про те, що я випустила новеньке відео. На сьогодні я дуже вам дякую за перегляд. Чекаю ваші коментарі, чи знайомі ви з цим брендом, що пробували, що сподобалось і взагалі, що ви думаєте про бренд Калейдос.
Буду супер вдячна за кожен ваш коментар. Також принагідно дякую всім своїм бусинкам, які лишали коментарі на минулих відео. Всіх вас знаю. Дуже вам дякую. Ваші коментарі мотивують мене рухатись далі і знімати ще кращі відео для вас. І на сьогодні на цьому все. Па-па!